Із таким гаслом дружини, сестри та мами військовослужбовців вийшли на центральну площу Дніпра. Серед них і Марина. Я прийшла вже в сьомий раз на підтримку свого чоловіка. Він у березні 22-го року пішов, був мобілізований. І досі знаходиться там. У Марини з чоловіком двоє синів. Молодший, каже жінка, інколи не впізнає батька, бо бачить його нечасто. Максимум раз на півроку. Старший синочок дуже скучає. Він зі мною завжди виходить на пікети. І коли я котрий раз дивлюсь там якесь звернення президента, він каже: «Мам, це президент вже вирішив, папа відпустить». А от у Юлії з чоловіком дітей немає. Жінка каже, мріє про них давно, проте поки він на фронті, боїться щось планувати. Адже подружжя бачиться дуже рідко. Не часто. Ось він був на навчанні, і я їздила до нього в Київ на навчання. А так ми не бачимося. Я можу поїхати там на 3 дні, це раз в год, раз в півгода, в кращому випадку. Та повернути чоловіків додому вимагають не лише жінки. На такі пікети жінки збираються вже у 8-й раз. Вперше вийшли у жовтні 23-го. За цей час стали наче однією родиною, хоча болить у кожного по-своєму, розповідає Ольга. Її чоловік на фронті з 28 лютого 22-го року. Мій чоловік взагалі був знятий з військового обліку, він непридатний, визнаний був до військової служби у 19-му році. Але, незважаючи на це, він розумів, що захищати дружину потрібно. Жінка каже, у її чоловіка вроджене хронічне захворювання. Проте нині військово-лікарська комісія визнала його придатним до служби. На фронті його стан дедалі гірше. Люди повинні бачити і чути, що війна, вона не десь там. На жаль, вона є. І вона є у кожного в родині майже. Але чомусь ці родини одні й ті самі вже 2 роки. Жінки наголошують, ходитимуть на пікети і далі, адже їхні вимоги не змінюються. Треба міняти наших чоловіків, тому що був час, 2 роки, щоб інші підготувалися. Якщо їм так принципово уряду 36 місяців, але нехай буде поправка, те, що у зоні бойових дій це буде день за 2, то навіть і за 3. Демобілізацію без рішення ставки. Якщо буде рішення ставки, ніякої демобілізації не буде, це все розуміють. А поки рідні військовослужбовці можуть лише мріяти, що одного дня їхні чоловіки повернуться додому. Каріна Зіналова, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».